Привіт! Сьогоднішня наша історія називається «Потерпи». Катя сиділа за столом і насолоджувалася приємним запахом свіжовипечених булочок. Мама крутилася на кухні і час від часу діставала в духовку рум'яну випічку і викладала її на тарілку. «Мамочку, ну можна мені б спробувати хоча б одну булочку?» – попросила дівчинка. «Потерпи трішки», – відповіла їй мама. «Ось допечу всі булочки, тоді ми подякуємо разом Господу за нашу їжу і поїмо». Поруч з Катою на стільчику сидів кіт Мартин. Він заплющив очі і нюхав повітря. Видно, йому теж хотілося спробувати мамині булочку. Катя вловила момент, коли мама відвернулася, схопила булочку і сховала руку із смаколиком під стіл. Вона непомітно відщипнула кусочок і з'їла його. Потім відщипнули другий і поклали його поруч з Мартином. Кіт понюхав, проте не з'їв. Дивно, подумала дівчинка. Мартин любить мамині булочку. І Каті стало соромно, що навіть кіт терпить, а вона ні. Тому дівчинка повернула булочку на місце. Мама помітила, що хтось відщипнув кусочок булочки. І строго поглянула на Катю. Я тільки хотіла пригостити Мартина, але він відмовився чомусь, виправдовувалася Катя. Звичайно, булочка ж гаряча, відповіла мама. Виявляється, у Мартина більше терпіння, ніж у тебе. Він сидить і чекає, поки його улюблена їжа встигне. Після цього випадку Катя вирішила завжди бути терплячою, слухатись маму. «А чи хочеш ти бути терпеливим? Попроси Ісуса навчити тебе цьому і завжди слухатись батьків. А чи знаєш ти, у котів дуже гнучка спина?» Сьогоднішній наш пам'ятний віршик записаний в Луках 12:21-19. «Терпеливістю вашу душі свої ви здобувати».